ногами. Підсніжник, я вас просто козвус якийсь. Вже виїхала районна комісія, вони вже удостовірилися, що дійсно факти підтверджуються, і ці трещини на хатах є, то вже поставили ось буквально дві неділі знаки, 40 кілометрів. 40 поставили. А ми роками за цих 40 кілометрів поставте знаки, щоб вони тихіше сили. Значить, він, у нього перевищення до 20 кілометрів, значить, у нього нарушення є. Це все було всипалося, це все було всипалося. Це потрималися. О, да, то тут у вас сильна вібрація. Ні акта ніякої, ні бумаги, нам нічого. І поїхали. Перестануть їздити машини і не буде цього. Як ми вже акт обстеження є і факти ці підтвердилися, вже районна комісія була. Нехай визивають експертів, а що мені ті експерти дадуть? Є факти, є факти. Вони підтвердили, що ці трещини внаслідок того, що їх... Внаслідок руху транспорту вони написали? Як написали. Ви ходите, вони вам їдуть на голові, що нема де пройти, ми такими снігами брохкалися, сніг водою став. І ви розказуєте, що це ж треба... А що ж тут у сніг? Ви що не бачите, що кури везуть комбікорм, везуть на комбікормові машини їдуть? Це чиї машини їдуть? Американські? Я в запереченні написала, що левова частка транспорту МХМ, Миронівський хлібопродукт, наша раба. Оце я все записала. Що і врахувала, комбікорми вози, курми вози, гної вози, олії вози, зерно вози, ці конструкції, стройматеріали. Це все їхні речі. І це все через наше село. І це все йде і на Гордівку, і на Стратівку, і на Четвердинівку, і на Оляницю. Вони ж нас не можуть обігати. Ми знаходимося в епіцентрі їхнього будівництва, їхнього підприємства. Ну, ми ось подали на сесію сільської ради, щоб голова сільський звернувся із цим обстеженням, де зробила районна комісія. Я ж акта можу вам дати, щоб це підприємство МХП «Миронський хлібопродукт» Лінівська птахофабрика возмістили нам грошову компенсацію за ці, робити людям ремонти за що? Може, мені треба зараз ці гіпсокартони чіпляти. Офіційно це все зробили, дослідження. Цього вони не робили. Візуально, ще потримаються за ріжок будинку і чують цю вібрацію, коли пройде машина, то вони згодні з цим і бачать, і відчуваються, що сильна вібрація. І це руйнується за рахунок цієї вібрації, ці будинки. Комбікормовий комплекс на території нашого населеного пункту. Ну, за 100 метрів, там нема 100 метрів. Поруйнувалися в людей хати по центральній вулиці села. І нам почали робити об'їзну дорогу. Люди погодилися віддати свою землю під дорогу, під ці паї. Ну, вони вже пишуть, що на сьогоднішній день дорога на стадії залежить. Де комітет і жителі села добиваються за цю об'їзну дорогу, так як в нас є проблеми із перевезенням вантажу підприємства нашої раби. Як мамині скроні, що живі давно. Ой, мамо, матусю, ти нам не журись, а краще у небі.